Побите лобове скло на двох нових автобусах «Електрон» – такі наслідки інциденту, який стався о 20-й годині 11 січня на стоянці комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт». У міській раді припускають, що це дії конкурентів-приватників. Напевно, ми комусь перейшли дорогу і відповідно маємо наслідки. Ми мали попередню такі невеликі, можна сказати так, і погрози зі сторони і водіїв, і відповідно ніхто не думав, що це все воплотиться в життя. Так? Перед Новим роком був інцидент, коли в вечірній час автобус повертався з маршруту і по дорозі з кінцевої зупинки в депо, ну, в АТП, так, на місце стоянки, в нього прилетів камінь. Повне каско, муніципальні автобуси були вчасно застраховані. У понеділок 13 січня відбувся огляд представників страхової компанії, які дадуть експертне заключення, на основі якого збитки відшкодують. Загальна сума збитків може бути до 50 тисяч гривень за два автобуси. Стоянка автопарку, на якій трапився інцидент, охороняється. Відео з камер спостереження вже вилучили правоохоронці. Факт проникнення і пошкодження автобусів зафіксовано Національною поліцією та патрульною поліцією. Близько 21 години 40 хвилин до поліції надійшло повідомлення від охоронця. На місце події виїхали працівники слідчо-оперативної групи Ужгородського відділу поліції. Попередньо було встановлено, що невідома особа перестрибнула через паркан, пошкодила два лобові вікна на автобусах і втекла. За даним фактом у поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 194 Кримінального кодексу України – це умисне пошкодження майна. За вчинене підозрюваному передбачена відповідальність у вигляді штрафу, виправних робіт, обмеження або позбавлення волі на строк до 3 років. Поки поліція вживає усі заходи для встановлення особи злочинця, аби притягнути його до відповідальності, у міській раді ведуть перемовини із заводом-виробником про якнайшвидший ремонт автобусів. Орієнтовно до кінця тижня планують випустити їх на маршрути. Крім того, у автопарку додатково встановлять прожектори, відеокамери та посилять охорону. 1 лютого ми плануємо вже запустити електронний квиток на комунальному транспорті. Тут будуть створені і контрольні органи, які будуть займатися тим, що будуть контролювати на місцях. Будуть певні програми, які будуть висвічувати зайців у автобусах, і водій про це буде знати. Ми з свого боку будемо працювати, щоб громадянам міста було комфортно в цих автобусах і взагалі у транспорті міському. Але просимо відповідно відноситись і пасажирів. Наразі у автопарку КП «Ужгородський муніципальний транспорт» 20 автобусів. Електрони щоденно перевозять у середньому 14 тисяч пасажирів. У планах на 2020 рік придбати ще 5 автобусів, а у перспективі закупити менш габаритні транспортні засоби для перевезення ужгородців. Муніципальний транспорт міська рада буде і надалі розвивати та покращувати надання послуг. Єдине прохання до містян – берегти його.